Православні села Коритного Вижницького району продовжують збирати підписи за рішення про перехід з-під юрисдикції Української православної церкви Московського патріархату і перехід до Київського патріархату. Станом на 6 жовтня у Коритному під зверненням до церковного керівництва Московського патріархату підписалося 750 людей. Коритнянці хочуть з миром долучитися до УПЦ Київського патріархату, щоб продовжити, як кажуть самі люди, молитися за українську армію, воїнів і своїх односельців, які зараз перебувають на війні. У Миколи Павлюка на Донбасі вже двоє синів. Каже, понад місяць уночі не спить, а життя стало суцільним випробуванням на міцні нерви. Один з них у полоні у Краснодоні. П'ятий тиждень. Отримали коритнянці листа із зони бойових дій від свого односельця Сергія Коропатницького. Листа зачитала його дочка Оленка. Я знаю від друзів, а також з офіційних джерел, що деякі священники Московського патріархату пожертви грошові зі своїх парафій надсилають як допомогу нашим убивцям у Донецьку і Луганську. Там усі давно відомо, що усі ці церкви в Україні, проти підпорядковані Московському патріархату, постійно відраховують Росії у Москву величезні кошти. То виходить, що мої земляки допомагають бандитам і москалям, котрі плюндрують нашу рідну землю, убивають нас тут. У Коритному священники УПЦ Київського патріархату звершили молебень за мир і щасливе повернення додому українських військових. Громада проголосувала і вирішила надалі збирати матеріальну допомогу армії. Лише цього дня зібрали 3800 гривень. Також землякам надсилають інструменти та матеріал, які вкрай потрібні для будівництва тимчасового житла військовим. Використання кожної копійки пожертв контролює ревізійна комісія. За своїх земляків коритнянці обіцяють молитися під час молебенів, які стануть традиційними, допоки в селі не встановиться Українська православна церква Київського патріархату. Чому так пізно, дорогі браття і сестри? Чому не зразу? Не було б у нас тоді, якби кожне село прокинулося і зрозуміло волю Божу. Не було б сьогодні, можливо, війни. Після молебення у центрі села біля пам'ятного хреста продовжили збір підписів, який триває вже місяць. Збір підписів громадян 11 вересня. Цього року на цей заклик активістів відгукнули вже більше як 700 чоловік, односельців нашого села, які підписувалися під цим зверненням. Списки ще відкриті. Всі охочі можуть продовжити цей список і сьогодні своїми підписами. Список поповнило ще майже 30 підписів. Збори у Коритному відбуваються вдруге. Цього разу на них завітав і сільський голова. Люди вимагатимуть від влади після завершення збирання підписів проведення сходу села, на якому ставитимуть питання про перехід до УПЦ Київського патріархату. Мирослав Шевчук, Чернівці ТВ.